Двоє підлітків потрапили в небезпечну пастку, вирішивши прогулятись озером в Основ'янському районі Харкова. Дев'ятикласники застрягли на льоду на відстані близько 50 метрів від берега. Гуляючи, граючись, але в те місце, де вони заходили, вони вже повернутися не змогли, тому що під ними почав тріщати лід, почала сочитись вода, і вони шукали іншого місця. Іншого місця виходу вони не знайшли, і що не мало важливо, вони зателефонували нам. Попри те, що така прогулянка могла коштувати школярам життя, кажуть рятувальники, підлітки не злякалися. Вони переживали лише за своїх батьків, щоб батьки сильно не переживали. І все. Такого сильної паніки або переляку в їх очах не було. За словами надзвичайників, найчастіше рятувати їм доводиться саме дітей та рибалок, які виходять на небезпечний лід. Щоб витримати людину, крига повинна бути товщиною не менше 7 сантиметрів, а декількох чоловік – 15. Виходити на водойми вкрай небезпечно, якщо лід має білий або сірий колір. Щоб перевірити льод на міцність, рятувальники радять вдарити по його поверхні палицею. Якщо з'являється вода, крига небезпечна, але ні в якому разі не треба перевіряти льод на міцність вдаром ноги. Безпечною крига вважається прозора, зеленуватого або синюватого відтінку при температурі нижче нуля. Також надзвичайники наголошують, що на водоймишах слід уникати місць, де лід покритий снігом. Існує небезпека впасти в рибацьку лунку. Сейчас на водоемах действительно складывается очень такая серьезная и опасная ситуация. Почему? Мы видим, что было сильное понижение температуры до минус 10, минус 15, держалось оно в особенности в ночное время, но и обильные осадки в виде снега. И в данный момент идет обледенение этого снега, то есть осадки в виде дождя. З початку зими, за даними рятувальників, стався один трагічний випадок, пов'язаний з перебуванням на льоду. На Красноскольському водосховищі у селищі Борова рибалка провалився під кригу та загинув. Ольга Куріленко, Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».